Доброго дня, шановні журналісти. Розпочну я сьогоднішній брифінг всім відомою інформацією, але тим все одно надзвичайно важливою. 24 лютого 2022 року розпочався новий етап російсько-української війни – повномасштабне російське вторгнення. В Україні через це було введено воєнний стан та оголошено загальну мобілізацію. Сьогодні 931 день повномасштабного російського вторгнення. Понад 2,5 роки сили оборони України захищають кожного з нас від російської навали. Всі ці 2,5 роки, навіть більше, триває воєнний стан та триває мобілізація. Попри все більшу роль і частку рекрутингу, саме призов за мобілізацію лишається основним видом комплектування Сил оборони України. Однією з основних складових підготовки проведення мобілізації є військовий облік. Правила військового обліку громадян затверджені постановою Кабінету міністрів України номер 1487. Зокрема, у правилах зазначено, що громадянин повинен у самоденний термін після зміни своїх військово-облікових даних повідомляти про це особисто до ТЦК та СП, про те, що він повинен прибувати за викликом, тобто за повісткою, до територіального центру комплектування, про те, що він повинен проходити ВЛК тощо. За порушення даних правил передбачена адміністративна відповідальність. Стаття 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення так і називається «Порушення правил військового обліку». Від 19 травня 2024 року вчинення таких дій в особливий період стягне за собою накладення штрафу від 1 тисячі до 1 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Зараз це від 17 до 25,5 тисяч гривень. Від 19 травня цього року до 1 вересня посадовими особами ТЦК та СП Полтавської області було складено 2190 протоколів для притягнення до адміністративної відповідальності за цією статтею. В результаті сплати штрафів до державного бюджету вже надійшло майже 2,5 мільйони гривень. Правила військового обліку стосуються усіх громадян, але у керівників підприємств, зокрема, тобто керівників всіх ланок, також є обов'язки стосовно військового обліку та забезпечення мобілізації, окремо від прав військового обліку як громадянина. Визначені вони законами України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та про військовий обов'язок та військову службу. Зокрема, підприємства, установи і організації зобов'язані вести військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, здійснювати заходи щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації і надавати звітність з цих питань, сприяти ТЦК та СП у нашій роботі, забезпечувати своєчасне оповіщення і прибуття працівників, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації, забезпечувати у разі мобілізації доставку транспортних засобів та техніки тощо. На виконання даних законів постановою Кабінету міністрів України номер 1487, вище зазначеною, затверджено порядок організації та ведення військового обліку, де кожен з цих пунктів розписаний і визначені чіткі обов'язки, скажімо так, для кожного керівника. Від 19 травня цього року за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію на посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань в особливий період накладається штраф від 2 тисяч до 3 тисяч неоподаткованих мінімум, перепрошую, до 3500 неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від 34 до 59,5 тисяч гривень. Це передбачено статтею 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Від 19 травня до 1 вересня начальники ТЦК та СП Полтавської області вже видали 4 постанови про притягнення саме посадових осіб до адміністративної відповідальності. Хочу звернути увагу на те, що штраф за цією статтею може отримати не лише керівник підприємства, тобто посадова особа, а й громадяни.
тобто решта громадян, маю на увазі. Наприклад, за відсутність при собі військово-облікового документа, оскільки дана вимога визначена не правилами військово-обліку, а законами України. Або, наприклад, за те, що не оновили дані протягом 60 діб, які були відведені, знову ж таки, вимоги закону України. Я хочу нагадати, що на вимогу закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника ТЦК та СП або поліцейського. Щоправда, за цією статтею 210.1 для громадян розмір штрафу такий самий, як за статтею 210, від 17 до 25,5 тисяч гривень. Протягом більш ніж 3 місяців, тобто від 19 травня, посадові особи ТЦК та СП вже склали 664 протоколи на громадян за даною статтею про притягнення до адміністративної відповідальності, тобто за статтею 210.1. В результаті сплати штрафів до державного бюджету вже надійшло понад 900 тисяч гривень. Крім адміністративної, може бути і кримінальна відповідальність. Наприклад, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації карається відповідно до статті 336 Кримінального кодексу України позбавленням волі на термін від 3 до 5 років. Протягом минулого року, тобто 2023-го, судами Полтавської області було винесено 115 вироків за даною статтею. Протягом 9 місяців поточного року кількість даних вироків вже сягнула 160. Тобто ми бачимо тенденцію збільшення вироків за кримінальною відповідальністю і збільшення кількості штрафів за адміністративне правопорушення. В подальшому кількість таких випадків буде лише збільшуватися. Особливо це стосується покарання посадових осіб, саме посадових осіб за невиконання ними своїх обов'язків. Мобілізація не є справою виключно ТЦК та СП, це загальнодержавний процес, і кожна посадова особа на своєму місці повинна виконувати свої повноваження і свої обов'язки. Кожен керівник підприємства, кожен голова селищної, сільської, міської ради має свої обов'язки і повноваження у питаннях військового обліку і мобілізації. Ми, ТЦК та СП, будемо робити все можливе, все, що від нас, що зможемо, скажімо так, для того, щоб кожна посадова особа виконувала ці обов'язки у межах своїх повноважень. Окремо хочу наголосити на тому, що накладення штрафів чи притягнення до кримінальної відповідальності не є нашим основним завданням, нашою метою. Основне наше завдання є комплектування Сил оборони України. Основна наша діяльність спрямована якраз на це. Адміністративне чи кримінальне покарання є крайньою метою, до якої доводиться вдаватися, коли громадянин чи посадова особа відмовляється від виконання своїх обов'язків і не хоче сприяти обороні захисту України від російської загрози. Дякую за увагу. Можливо, у когось є якісь питання. Так, якщо громадянин через якісь обставини не зміг оновити дані протягом 60 діб і прийшов після, чи буде нести адміністративне покарання? Адміністративне покарання в вигляді штрафу за такі дії передбачено. Але, як я вже сказав, накладення штрафу не є нашою метою, як просто щоб накласти на всіх штрафи. Якщо він прийшов добровільно, він виконав, скажімо так, свій обов'язок, але невчасно, це буде взято до уваги. Якщо він вважає, що на нього накладений штраф неправомірний, він його може оскаржити в судовому порядку. Тобто він оновлює дані свої і все одно буде сплачувати штраф? Якщо він порушив вимоги закону України, тобто не оновив протягом 60 днів, то за це передбачена адміністративна відповідальність, так? Пане Романе, ви ще згадували і про кримінальну, і про адміністративну відповідальність. А зараз наскільки область справляється з оповіщенням громадян і з мобілізацією, а наскільки область зараз виконує поставлену задачу командування чи мобілізації людей до війська? Ну, як ви бачите, якихось кричущих випадків, що в плані оповіщення, що в плані
не знаю, мобілізації не спостерігається. Працюємо в плановому режимі, змінюються підходи, методи, засоби, способи до проведення як оповіщення, так і призову за мобілізацію. Деякі процеси, можливо, оптимізуються, за потреби виділяється більше людей, наприклад, на оповіщення або навпаки на безпосередній прийом громадян. Працюємо в плановому режимі, область виконує завдання не гірше, не краще за її решту областей. Ще питання, ми знаємо, що вже не збирали увагу про пошту долю, про справу вісті військовозобов'язаних. Чи можемо ми говорити, кому будуть надсилати саме пошту та звані повістки? Чи поки що це інформація ще не розуміє? Військовозобов'язаним громадянам? Повістка поштою передбачена постановою номер 560 Кабінету міністрів України. Там визначена процедура, що повістка надсилається на своєму поштовому зв'язку з описом вкладення, рекомендованим листом, з повідомленням про вручення. Громадянам, які оновили дані, вона надсилається на адресу, яку вони вказали під час оновлення даних. Громадянам, які не оновили дані, вона надсилається на адресу, яка вказана під час їхньої реєстрації, тобто під час приписки. Інформація про адресу, за якою людина зареєстрована, є в базі даних оборів. Вона підтягується тут з інших реєстрів. Цікаво, яким чином, це ж не всі будуть називати, хто вже може. Залежно від завдань, залежно від поставлених завдань стосовно комплектування Сил оборони, будуть називати ці повістки. Звичайно, що вони не будуть всій, умовно кажучи, області надіслані одним, в один день. За потреби. Залежно від того, які фахівці потрібні будуть, які, наприклад, можливо, вимоги щодо віку в когось будуть, якогось підрозділу. Залежно від поставлених завдань, вони будуть оповіщуватися. Давайте зараз поговоримо, коли людина відмовляється отримувати цей виїзд, яка там тоді процедура? Тобто, не розписався, це вже є, відмова. Оскільки повістка надсилається з описом вкладень, то громадянин, навіть якщо він не розписався, тобто якщо він її фізично не отримав, він вже з нею ознайомлений. Тому повістка в цьому випадку цілком правомірно вважається врученою. Постановою 560 визначено, що належним врученням повістки вважається безпосереднє вручення, відмова від отримання або навіть відсутність громадянина за адресою, наприклад, реєстрації. Повістка все одно буде вважатися врученою. Якщо громадянин не проживає за адресою реєстрації, там, умовно кажучи, немає родичів його, тобто хто б його міг сповістити про те, що повістка приходила взагалі. Якщо ми отримуємо повідомлення від поштового відправника, тобто від поштової служби, про те, що повістка, наприклад, не була вручена, це повістка все одно вважається врученою. На підставі цього ми можемо передавати ці дані на розшук до поліції. Ще цікавить, чи вказуються терміни, коли людина має з'явитися до ТЦК у зв'язку там, на віддалені райони, не так швидко прилізти, чи просто там обговоримо навіть місяць, там завчасно, щоб людина точно встигла. В повістці обов'язково вказується термін прибуття. Постановою визначено, що це не раніше 14 днів з моменту надсилання повістки. Тобто може бути 15 днів, 20, 30, залежно, як ви кажете, правильно кажете, можливо, від даного регіону, але загалом 2 тижні має вистачити для найдальшого регіону, щоб доставити даного листа. Наскільки я розумію, ці повістки, які надсилаються особисто до дому, вони вже не дублюються ті, які надсилаються, наприклад, на роботу, де людина працює. Чи вони можуть бути одночасно? Звичайно, можуть. По-перше, за місцем роботи більшість громадян вже оповіщені. Тобто, в кому була потреба, хто не заброньований, в кого немає відсрочки. Повістки поштою – це якраз більше для розшуку громадян, по-перше, для оперативності, для залучення меншої кількості особового складу. А по-друге, для того, щоб викликати громадян, які не працюють, які не вказані, які не можна викликати, скажімо, іншими засобами. Протягом 2,5 років тривало оповіщення, тривала мобілізація. Зрозуміло, що засоби, методи, які вже змінювалися, і те, що ви кажете, оповіщення за місцем роботи здійснюється всі ці 2,5 роки.
Чи відома вже цифра, скільки похищень таких сформовано для того, щоб процесувати? Ні, я хочу сказати, що те, що договір укладено Полтавською міською радою, не означає, що подібна робота не ведеться в інших громадах, наприклад. Кожна громада має свої обов'язки в плані сповіщення, як я вже казав. Кожен голова сільської, селищної, міської ради, у нього є свої обов'язки. Ці обов'язки безпосередньо виконують, якщо направляється, Комітету оборонної роботи, відділу, департамент. Ну, один з їхніх, скажімо так, структурних підрозділів, визначені посадові особи. Керує цим безпосередньо голова ради, голова громади. І виклик військовозобов'язаних – це є частина їхніх обов'язків. Вони це можуть робити, точніше, вони це роблять особисто, повинні робити прямо. Те, що вони сприяють, наприклад, територіальним центрам комплектування в плані розсилання повісток поштою, це також добре. Це не лише в Полтаві, тому що сказати, і тому сказати повну якусь кількість, скільки було сформовано, звичайно, я не можу за всю область. Якщо сповіщення буде надіслане поштою, паралельно все одно на вулицях будуть працювати представники ДЦК та СП і сповіщати. Якщо зникне необхідність в таких піших патрулях, то такі патрулі зникнуть. Поки що необхідність така є. Вони працюють. Щоб зрозуміти, то те, що люди оновили дані, не означає, якщо вони оновили, то вже буде відома адреса, куди надсилати. Тобто це не означає, що ця повістка не прийде. Тобто, звичайно. Оновили дані для того, щоб фактично підтвердити адресу місця проживання. Оновили дані насамперед, процес оновлення даних був для того, щоб актуалізувати інформацію в базі даних. Це не означає, що громадянин, який оновив дані, на нього накладатимуться, мовно кажучи, якісь штрафні санкції в вигляді того, що йому першому прийде повістка. Про це я вже наголошував під час одного з брифінгів, якщо не помиляюсь. Повістка поштою передбачена всім військовозобов'язаним громадянам. Незалежно від того, оновлювали вони дані чи ні. Це може бути повістка для проходження військово-лікарської комісії, це може бути повістка на відправку до навчального центру, якщо в нього всі дані уточнені і є інформація про те, що він придатний до стану здоров'я, немає відстрочки, немає бронювання. Скажіть, будь ласка, чи приходили громадяни до ДЦК та СП вже після тих 60 років, які надавалися, ну, щоб оновити дані, скільки таких випадків? Громадяни приходили, кількість випадків, в мене немає такої інформації. Тобто продовжували оновлювати вже після? Звичайно, звичайно. Але зазвичай оновлюють, не втомлююсь повторювати, ті, хто має підстави для відстрочки, або ті, хто має бронювання. Це основна маса людей, які не встигли. Хтось не встиг, в когось, наприклад, не були готові для того, щоб готові документи для того, щоб отримати відстрочку, наприклад. Тобто в кожного свої причини. От. Але основна маса це люди, які добровільно приходять, це ті, хто має підстави для бронювання або відстрочки. Дякую.